Луцький міський голова Ігор Поліщук зустрівся із представниками військових частин А0409 та А4052. Відповідно до запиту цих підрозділів, керівник громади передав захисникам партію необхідної допомоги, закуплену за кошти бюджету. Для потреб 1-го самохідного артилерійського дивізіону військової частини А0409 придбано і передано 4 квадрокоптери і по 2 одиниці сухопутних моделів «Старлін» та зарядні станції, а ще планшет та інверторний генератор. Для 2-ї стрілецької роти військової частини А4052 міський голова передав 4 квадрокоптери. Своєю чергою військовослужбовці подякували Луцькому міському голові та усій міській територіальній громаді за швидке вирішення запитів їхніх частин. На згадку про зустріч захисники подарували Ігорю Поліщуку прапори своїх підрозділів та сувеніри, виготовлені із дерева військовослужбовцями-умільцями.